А в Одессе Юрию Луценко решили напомнить его былые высказывания. Одесские общественники принесли под прокуратуру старые аудиозаписи обращений генпрокурора Украины Юрия Луценко и прокурора Одесской области Олега Жученко. На них Луценко клятвенно обещал, что не будет терпеть олигархических кланов и во время Майдана призывал к штурмам. По информации активистов, сейчас в прокуратуре работает комиссия из 13 человек, которая проверяет деятельность одесской структуры. На території цієї області не повинно бути недоторканних кланів. Чим я не потреблю такої прокуратури. Сьогодні цей антипрокурорський майдан, другий, він направлений на те, щоб звернути увагу суспільства, які дійсно речі відбуваються в нас в правоохоронній системі. Прокуратура сьогодні в Одесі, щонайменш, я це стверджую, вона перетворилася в інструмент, який обслуговує олігархічно-кримінальний клан, якому і належить влада в нашому місті. Справи, які не стосуються інтересів кримінально-олігархічного клану, не розслідуються зовсім.